Вітаю, друзі, на каналі Мистецтво Поля Сиренка. Вітаю вас на цьому чудовому озимому полі. І хочеться відповісти на чисельні запитання від наших глядачів, фермерів, аграріїв, які задають нам питання, а що робити з падалицею і соняшнику, з падалицею і ріпаку. От в оцей час, коли вже і зима не за горами. Але ще до зими місяць листопада, ще ціла декада жовтня місяця, ще передають теплі погожі дні, бабине літо, буде, температури будуть ще й до 20 градусів. Друзі, відповідь така. Все залежить від ситуації на конкретному полі. Все залежить від кількості падалиці. Якщо там один соняшник на квадратному навіть метрі, то це не страшно. Він вимерзне собі, коли опустяться низькі там температури. Але хочу попередити, що соняшник, він в фазі двох листочків, двох, ну, однієї пари листків може виносити морози, заморозки до мінус 6, до мінус 7. І тому бувають такі раки, що він перезимовує соняшник і створює великі проблеми. Забирає поживу, забирає вологу, затіняє, конкурує з пшеницею. Тому з такою падалицею, друзі, необхідно боротися, коли буде, ну, така можливість, якщо його дійсно багато. А буває так, що його дійсно багато, що його там на квадратному метрі і по 10, і по 20, то такий соняшник необхідно забирати. Але хочемо зразу, ну, роз'яснити, а як краще його забрати. Через те, що ви знаєте, є соняшник, який стійкий, наприклад, до трибунрон-метилу, так звана, ну, технологія експрес. Є соняшник, який стійкий до мізамоксу, мізатапіру, технологія євролайтинг, чисте поле. І звичайний соняшник, який, ну, звичайний, який, ну, не стійкий там ні до трибунрон метилу, ні до мізамоксу, мізатапіру. Такий соняшник можна забрати любими гербіцидами. Тому, перш за все, ви маєте знати, а який падалішній у вас соняшник. Через те, що, ну, наприклад, соняшник, який стійкий до трибунрон метилу, ви не заберете трибунрон метилом, тим самим гранстаром. Але його можна забрати, наприклад, гербіцидами на основі там дікамби чи флорасуламу. Тобто ви зрозуміли. Соняшник, який стійкий до мізамоксу, мізатапіру, тобто по системі чисте поле, його, наприклад, важко забрати гербіцидами на основі сульфаніл-сечовин. Через те, що гербіциди класу сульфаніл-сечовин, вони також є гербіциди з класу АЛС-групи. Тобто гербіциди, які на основі інгібіторів ацетилактат-синтетази. Тобто їх використати, це означає, ми нічого не зробимо. Тому, друзі, ви маєте, перш за все, вияснити, який соняшник і скільки його. І тоді працювати відповідно проти цієї падалиці і її знищувати. Щодо ріпаку, друзі, тут складніше, через те, що ріпак морози не заберуть. Він може витримувати і до мінус 15, якщо є сніг, і до мінус 20. Тому такий ріпак необхідно, якщо його багато в полі, також знищувати гербіцидами. Але ви знаєте, що ріпак також є звичайний. І по системі нопасарам також, який стійкий до гербіцидів інгібітори ацетилактат-синтетази. Тобто на основі мізамоксу, мізатапіру. От і все, друзі. А так відповідь може дати тільки ваше поле. Скільки падалиці, в якій вона фазі і як вона може загрожувати вашій озимій пшениці. Є
падалиця і інших культур, але це вже інша тема. Питайте, коментуйте, поширюйте інформацію, ваші вподобайки, друзі. Ставте, ми будемо вам вдячні за це. Вони дають можливість інформацію на Ютубі піднімати догори і робити її досяжною до широкого кола аграрів. Як завжди, я Олексій Сиренко. Сьогодні з вами на цьому чудовому пшеничному полі і наша команда ArtFields. Зичимо вам і добра, і здоров'я, і хороших, високих врожаїв і прибутків. До нових зустрічей на каналі. Слава Україні!